А на Буковині розпочався сезон заготівлі жолудів. Тонни стиглого насіння дуба збирають, просушують та висаджують у підготовлений ґрунт. Вже за рік жолуді проростуть, а саджанці висадять у лісі. Як проходить весь процес, бачили наші журналісти. У цій діброві все рясно встелене жолудями. Вони скрізь, під листям, на пеньках поміж стежок. Збирати плоди дуба починають із настанням перших холодів. Саме тоді дерево скидає насіння. Попадають ці і шапочки від дуба, вони непридатні, пошкоджений шкідниками, сухий жолудь. Оце насіння відразу воно відкидається і не береться його з лісу. Я би отакі жолуді відніс до першого та другого класу придатності. За лічені хвилини збирачі наповнюють відра жолудями. Майбутнє насіння підбирають та сортують за розмірами та дозрілістю. Просушені підготовлені плоди висаджують у землю. Глибина рову – до 5 сантиметрів. У нас попередньо підготовлені ряди, 4 ряди, далі стежка і далі знову ряди. Висіваємо приблизно на погонний метр 150 грам жолудя. Уже за рік ці плоди проростуть, за ними будуть старанно доглядати. Ось, приміром, ці саджанці висадили навесні. Є стежечка, яка сапається, а в рядочку дуб прополюється вручну. Береться от урян є, і вони йдуть і прополюють вручну. І так ця площа, за цією площею робиться догляд. Працюють лісівники разом зі школярами, вихованцями учнівського лісництва, аби насіння мати із запасом. Торік заготовили 5 тонн жолудів, нині вже майже 3. Ми мусимо працювати з запасом, тому що дуб – це така порода, у нього періодичність плодоношення 4-5 років. От він може 4-5 років взагалі не буде насіння. І ми мусимо мати запаси посадкового матеріалу. Цьогорічний жолудь стане дорослим деревом лише через 100 років, пояснюють фахівці. За цей час дуб зміцніє. І тоді з його деревини можна буде виготовити меблі, паркетну дошку чи деталі для будівництва. Дуб дуже повільно росте. Ну, коли вже вік спілості, 101 рік, тоді ми його заготовляємо. І як вона цінна деревина, то і виготовляються меблі. Використовують жолуді як і корм для диких тварин, а ще в кулінарії. У Кореї, приміром, із плодів дуба роблять желе і навіть локшину. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область.